Сказати. Ми релігійними піснями і службою Божою, яка була накручена у Ватикані. На обгорчі маєте знімку нашого хору перед базилікою Святого Петра в Римі. Це... Ну, скоренько, якщо так. Увага! Окей, файно. Я ще одну зроблю. Ми знаходимося тепер на горі Святого Леопольда, звідки у 1683 році визвольні війська разом з нашими українськими козаками нападали на турецькі табірки, які обложили Відень. І так українські козаки помогли так само визволити Відень від турецької облоги і таким способом помогли також оборонити цілу Європу від мусульманського нападу і врятувати Європу для християнства. Але так, гонять людей до бусу. Так, сідайте, допомогти, сідайте, не йдемо. Сідайте, не йдемо. Йдемо до тепер вже добре побачимо цю церкву тут, того монастиря. Прошу дивитися, як зараз за закрутом наліво. Річа Австрії. Згадати, що при обіді можна ще накупити пластинки, закупити...